Доброго дня. Так, собирався ще раз глянути один блок по пасіву озимих 2022. І таке цікаве питання: бути чи не бути, сіяти чи не сіяти. Питання дуже складне. Ніхто не розуміє, скільки, як, яких ресурсів треба. Одне можу сказати: пшениця нам треба, як би не було. Нам треба пшениця, нам треба зимні культури. Якщо брати за погодні умови, то пшениця, тобто це і логістика, все посіяти ярими культурами буде важко. І також це буде мати на увазі, що озимина нам, ну як би не було, озимина нам треба. То пшеницю треба, але кількість пшениці, яка на Україні треба, яку ми вирощуємо і не йдемо на експорт, а якщо так сказати, свої потреби забезпечити і трішки продати. От. Щоб у нас так було раза в два більше, то тут не така й більша кількість пшениці треба. Ми пшениці дуже багато вирощуємо. Є таке питання. Кількість гектарів не завжди каже про кількість зерна. Якщо ми бачимо, що ми її не доробимо так, як треба, якщо ми бачимо, що не дамо їй ладу, не зможемо підкормити, не зможемо якісь елементарного чогось дати, то може й не треба. Навіщо? Може й не треба починати. Може треба зменшити кількість гектарів. Якщо ми плануємо посіяти, ну, наприклад, да, якщо ми посіяти 100 гектарів, то може треба посіяти 140 гектарів, але до пуття. Якщо ми не можемо зовсім нічого дати, просто поїхали і вкинули, ну, є другі культури, інші, які можуть дати. До речі, треба ще розглядати по регіонам. Якщо це ми дивимося, де тут коються бойові дії, якщо рядом оце все таке твориться, то може треба дуже зменшити кількість озими і вже наверстати яровими культурами. Що стосується зерна. Зараз зерно не в ціні. Це один аспект. Другий. Зараз зерно не в ціні. Зараз, ну, як сказати, як би робив я. Да, насіння купити грошей нема, якісно у мене є товарка, я б її гарно очистив, одібрав би, ну, з дуже великим відсотком відходу. Тоді в мене не виходить ніяких відходів, зерновідходів. Я просто беру і витягую 30% гарного, те, що мені подобається, вибираю і ним сію. Але на сьогоднішній день, якщо пшениця ні по чому, якщо пшениця там по 3500, по 3500, ну, можна посіяти, можна не дуже зважати, що норма висіву буде трішки більша, того, що на більш такі рідкі пасіви треба більш уваги, треба і гербіциди, і фон, як би хто не казав, але для того, щоб мати дуже на рідком пасіві мати врожай, треба мати гарний агрофон. Тобто земля не должна бути там з мінімальними вкладеннями. Земля повинна бути або декілька років ви на неї працювали з біологією, або ви, ну, вичистити, щоб і бур'яну не було. Тобто таким чином. Якщо подивитися з одного боку, то ви бачимо, що зерно дешеве, і якраз це питання, коли можна насіяти пшениці. Друге питання – це економічні чинники. Якщо ми не зможемо внести хоча б 200 кілограм азотних добрив, якщо ми не зможемо гарно посіяти, якщо ми не зможемо дати якось там гарних протруйників, захистити її, то, ну, урожаю ми не получимо. То треба вже тоді дивитися, якщо це зона Дніпра, якщо це зона десь там, я навіть Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, якщо жорсткі умови, і ми Одеса, якщо ми розуміємо, що озима – це та озимі культури, це те, що нас витягувало. Ну, може, треба подивитися на інші культури, які в умовах мінімального всього дадуть хоч якийсь врожай. Того, що ви також розумієте, що якщо ви нічого не дасте добрив, не дасте геть-геть нічого, то пшениця у нас більше 2 тонн
даже там полторы-дві тони, дві тони – це все, це криша, вище потолку. Окрім тих господарств, в яких там був запас, де вносились добрива, де може ще щось було, якийсь полупар, якийсь гарно обробилась почва, то до цього був високий рівень агротехніки, то там ми можемо отримати гарний результат. Гарний результат без нічого – це від 3,5 в моєму баченні до 4, від 3 до 4, до 4,5 тонн. Все. Але ж я вважаю, що треба зменшити, якщо немає ресурсів, то зменшити кількість озимих культур, але за рахунок технологій, за рахунок того, що ці кошти ви трошки дасте, збільшить там врожай. Різниці нема. Получите ви со 100 гектарів 200 тонн, якщо по 2 тонни, чи ви посієте 50 гектарів і получите цей і получите по 4 тонни і получите ті ж самих 200 тонн. Але на той землі ви можете посіяти просо, сорго, соняшник і отримати там результат. І отримати економічні зиски, ну і в таких умовах кількість зерна, ви всі знаєте, розумієте, що незважаючи на те, що сьогодні дуже тяжкі умови посіву, в 2023 я вважаю, зерно буде в ціні. Все зерно буде в ціні, того, що була засуха. Зерна дуже, кількість мінімальна в світі, яка вироблена, і з усіма цими чинниками, економічна складова дуже-дуже сильно вона впливає. Сильно вона впливає, тому що добрива дорогі, ресурси дорогі, дизелька у нас піднялась взагалі, і враховуючи цього, кожен трішки зекономив. Не тільки ми, і в світі всі, трошки там на технології, трошки там. І що ми маємо? Ми маємо недостаток зерна в світі. Якщо так коїться, то може бути, де там десь дивився таку аналітику, що вже зерно пшениці 2023 може піднятись там від 600 до 850 доларів. От. Ну, то да, то адекватна ціна на оці всі умови. А якщо у нас карбамід по 40, от, якщо у нас солярка, якої, ну, ладно, зараз трошки дешевше, не 65, а хай вона буде 50, от, але все рівно, то вже задумаєшся, якусь провести дисковку чи не провести. Підводим, значить, сіять треба, але якщо ми сіємо і зовсім нічого не вкладаємо, от, то краще зменшить кількість гектарів, але отримати ту саму віддачу, ту саму кількість зерна ми можемо отримати з меншої кількості гектарів. Друге, ту кількість гектарів ми повинні чимось засіяти іншим. Те саме просо, те саме сорго, той самий соняшник. Є такі культури, ну, ячмінь ярий, зовсім мені не подобається, тобто це в плані не подобається, в плані того, коли ви нічого не робите. Дуже така вибаглива культура. Під неї треба щось дати, і буде у вас гарний ячмінь. Окрім вологи, тобто треба по технології попрацювати. І дати добрий захист. Така культура, як овес, ярова культура, як овес, вже менш вона така вибаглива і дасть врожай. Друге, треба розраховувати, дивитися так, як у нас добрив нема, треба щось думати. Треба сіяти горох, треба сіяти чечевицю, треба сіяти нут, тобто дивитися на бобові культури. Є ціна на гірчицю, льон, да, це нішові культури. Я не вважаю, що гірчиця буде в ціні і на наступний рік так само, трішки впаде. Впаде чого? Впаде того, що зараз її насіють. Трошки всі піднасіють, вона не так впливово впаде, але впаде. Трохи впаде, ви повинні це зрозуміти, що вона не буде по 65 гривень товарка. А от. Але ж, якщо ми вертаємось до війни, вона й до війни була по 25. От. Гарний результат.
ви отримуєте якусь тонну. Те, що ми в себе в Дніпрі сіяли, скажімо так, на гарчицю зовсім уваги я не звертав. Ми сіяли гарчицю десь завжди 200-300 гектарів, брали її на сідірати, вона завжди свої 1,5 тонни без ніфіга давала. Ну, гарний результат, гарний 1,5 тонни, якщо брати на сьогоднішні, скажімо так, кошти, це вета. Якщо з неї трошки попрацювати, навіть яра гарчиця, ми отримували до 22 центнера. Це гарний результат, це не менше, ніж соняшник. Якщо ціна гірчиці більша, як попередник, вона класна. Якщо це традиційна система обробітку ґрунту, ви раз обробили другий, і під пшеницю це дуже гарний попередник. Так що дивіться, думайте. Кожен думає так, як він це бачить, тому що ваших умов ніхто не бачить, як у вас в господарстві. Але кількість, я вважаю, кількість зернових в цьому році дуже зменшиться. Тут треба розуміти, що може і ціна ж підвищиться. Є така можливість, якщо є можливість, я кажу так, якщо це ви знаходитесь в Кіровограді, якщо ви знаходитесь в Полтаві, де у вас є умови, де є трошки вологі, і ви і зараз по Полтаві дуже рано вже буде збирання скоро. Підгорів соняшник, соняшник вже дасти. Якщо у вас вийде його посіяти раніше, ви отримаєте гарний результат. Я вважаю так, це цей рік для того, щоб не продавати зерно дешево, вкиньте в землю, і в 23-му воно буде більше. Але якщо десь жорсткі умови, де вологи менше, і ви розумієте, що ну не потягнете, плюс добрива треба, я б його зменшив. Я б зменшив посіви зернових до мінімума, і цю площу зайняв би якимись крупяними, якимись зерновими культурами, які віддадуть свій економічний зиск. Дякую вам, дуже бажаю вам здоров'я, вам, вашому полю і наснаги, наснаги. Всіх благ!